Можна. Доброго дня всім. Вітаю всіх учасників сьогоднішнього вебінару, який присвячений питанням колабораційної діяльності у закладах загальної середньої освіти. Дозвольте представитись. Моє ім'я Мезенцова Наталія. Я є адвокаткою і випускницею навчального курсу УГСПЛ «Захист прав людини в умовах збройного конфлікту». Так, секунду. Чудово. Перш ніж розпочати вже безпосередньо доповідь по сьогоднішній темі, хочу звернути вашу увагу на невеличкі правила, за дотримання яких буду вам дуже вдячна. Перше – це взаємоповага до доповідача та до інших учасників. Зі свого боку, звичайно, гарантую також взаємну повагу до всіх. Наступне правило – це піднята рука або питання у чат. Дуже буду вдячна, якщо не будете перебивати, а ставити свої питання в той спосіб, який найбільш буде зручний для всіх. І обов'язково таймінг під час виступів, оскільки часові рамки обмежені. І для того, щоб не затягувати час, який виділений сьогодні, прошу вас свої питання або зауваження формулювати по суті та максимально коротко. Зі свого боку також буду намагатись дотриматися таймінгу, якщо що, то, звичайно, акцентуйте на цьому увагу. І останнє правило стосується вже безпосередньо конструктивної критики. Коли ви критикуєте, то, будь ласка, щоб це не переходило на особистості і стосувалося виключно інформації або твердження, або тез. Так, оскільки з правилами ми розібралися, переходимо вже безпосередньо до плану нашого вебінару. А на сьогоднішній вебінар я запланувала розглянути чотири основні питання, які пов'язані з колабораційною діяльністю у закладах загальної середньої освіти. Перше – це, власне, поняття колабораційної діяльності, зокрема, ті діяння, які підпадають під ознаки колабораційної діяльності. Наступна – це хто є суб'єктами колабораційної діяльності в закладах загальної середньої освіти. Далі – це попередження колабораційної діяльності, чи є це правом, чи є обов'язком закладу загальної середньої освіти. І питання на завершення – це порядок дій у випадку виявлення діянь, які підпадають під ознаки колабораційної діяльності у закладах загальної середньої освіти. Розпочати свою доповідь хочу з коротенького огляду ситуації, яка має місце на тимчасово окупованих територіях України. Як ми всі знаємо, у зв'язку з повномасштабним вторгненням і більш того, ще з 2014 року частина території України опинилась в окупації. А перше, що робить окупаційна влада, вона фактично припиняє повноваження органів державної влади та місцевого самоврядування України і створює вже безпосередньо свою окупаційну адміністрацію. В розумінні України ця окупаційна адміністрація є незаконною, але разом з тим вона все одно функціонує на тимчасово окупованих територіях. А окупаційна адміністрація в свою чергу створює органи управління освітою, які також є незаконними, але разом з тим вони існують. Управління цими органами здійснюють, як правило, громадяни України, які в переважній більшості добровільно погоджуються на співпрацю з окупантом і очолюють відповідні відділи освіти. Ці відділи освіти, в свою чергу, вже забезпечують впровадження стандартів держави-агресора на тимчасово окупованих територіях України. А в свою чергу, вони також забезпечують прийняття на посади керівників закладів загальної освіти на тимчасово окупованих територіях, забезпечують методичний супровід та виконують інші види діяльності. В свою чергу, заклади освіти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, створюються безпосередньо вже окупаційною владою за відповідними розпорядженнями і входять до системи освіти держави-агресора. На даний момент, за звітом Міністерства освіти та науки, на тимчасово окупованих територіях перебуває зараз понад 900 закладів загальної середньої освіти. Ця цифра, вона може бути змінена або
меншена або збільшена, і тому питання колабораційної діяльності в закладах загальної середньої освіти, воно буде стояти актуально вже досить тривалий час. Частина закладів освіти на деокупованих територіях також зазнали, звичайно, впливу окупаційної незаконної влади, оскільки на базі приміщень та потужностей таких закладів освіти незаконна окупаційна адміністрація створювала свої заклади освіти, які фактично дублювали назви українських шкіл. І після деокупації проявилися факти того, що освітяни пішли на співпрацю з державою-агресором і тим самим вчиняли дії, які можуть бути кваліфіковані як колабораційна діяльність. Хотіла б детальніше зупинитися на тому, як заклади загальної середньої освіти здійснювали свою діяльність на тимчасово окупованих територіях і здійснюють ті заклади, які до сих пір там перебувають. А почну з того, що держава, розуміючи, що частина території України з 2014 року, перебуваючи в окупації, і в зв'язку з повномасштабним вторгненням також може опинитися в тимчасовій окупації, впровадила державні гарантії на рівні закону, які стосуються педагогічних працівників та учнів. Зокрема, до закону України про освіту, це стаття 57.1, були внесені зміни, які передбачають ряд державних гарантій для учнів та педагогічних працівників. Гарантії для учнів стосуються того, що вони мають право продовжувати здобувати повну загальну середню освіту на відповідному рівні в будь-якій формі, що є максимально безпечною. І, звичайно, такою формою є дистанційна форма освіти. Більш того, ті учні, які виїхали з тимчасово окупованих територій, мають можливість продовжити навчання у закладах освіти, які розташовані на неокупованих територіях України. Для педагогічних працівників держава також встановила гарантії, які полягають в тому, що посада та заробіток таких педагогічних працівників повинні зберігатися. І на даний момент ряд закладів освіти, які продовжують перебувати на тимчасово окупованих територіях, переведені в режим простою, і за працівниками все одно зберігається їх заробіток. Державні гарантії, які були запроваджені і разом зі спільними діями закладів освіти, вони все-таки призвели до того, що на частині тимчасово окупованих територій був завершений 2021-2022 навчальний рік. І вже після деокупації частини територій заклади освіти змогли організувати освітній процес на таких територіях, в тому числі в дистанційній формі, це переважно. Заклади загальної середньої освіти на тимчасово окупованих територіях зі своєї сторони також вчиняли заходи, які були направлені на те, щоб запобігти співпраці з ПАМТ. Так, на початку окупації деякі громади, які опинилися в таких умовах, на рівні керівництва, зокрема за розпорядженнями директора, обмежили доступ до своїх закладів загальної середньої освіти. Це було зроблено з метою того, щоб окупант не міг ідентифікувати, хто з освітян займає керівні посади, і щоб в майбутньому не чинити на них впливу для примушування до співпраці. А для того, щоб учні також не ходили до закладів освіти і не зазнавали будь-яких ризиків для свого здоров'я та життя. Також на рівні керівництва шкіл, які опинились в окупації, були проведені заходи, які направлені на те, щоб захистити персональні дані учнів та освітян. Наприклад, такі дані або ховалися, або навіть в деяких випадках знищувались для унеможливлення доступу окупантів до такої інформації. В свою чергу, частина освітян цілеспрямовано переховувалась від окупантів для того, щоб вони не могли їх примушувати до співпраці. Хтось з освітян зміг через певний час виїхати з окупованої території, ті, які не змогли виїхати з окупованої території, все одно вчиняли свідомі дії для того, щоб не допустити вже колабораційної діяльності. Крім того, заклади, які опинилися на тимчасово окупованих територіях, в деяких випадках перемістилися на інші території України. Наприклад, Маріупольський ліцей на даний момент працює
на базі закладу освіти в Києві. І таким чином він перемістився та продовжує здійснювати свою діяльність вже в іншому регіоні. Крім того, заклади освіти в тому числі здійснюють переведення освітнього процесу, якщо це можливо, в дистанційний формат, і оголошують про стій, про що вже говорилося раніше. І безпосередньо переходимо до такого поняття, як колабораційна діяльність в закладах загальної середньої освіти. А визначення колабораційної діяльності наведено в Кримінальному кодексі України. Зокрема, стаття 111 Кримінального кодексу України, яка була внесена в якості змін після повномасштабного вторгнення, вона визначає взагалі такі явища, як колабораційну діяльність. І саме частина третя даної статті, вона вже стосується означення того, що є собою колабораційна діяльність саме в закладах освіти будь-яких типів та будь-яких форм власності, в тому числі в закладах загальної середньої освіти. За визначенням Кримінального кодексу, колабораційна діяльність розглядається як здійснення громадянином України пропаганди у закладах освіти, незалежно від типів та форм власності, з метою сприяння здійснення збройної агресії проти України, встановленню та утвердженню тимчасової окупації частини території України, уникненню відповідальності за здійснення державою-агресором збройної агресії проти України, а також дії громадян України, спрямовані на впровадження стандартів освіти держави-агресора у закладах освіти. Права частина презентації в мене, це права частина, не знаю, як у вас, а вона зображена у формі таких кол, які перетинаються. І показуючи у такому вигляді перетин різних частин статті 111.1, я хотіла показати, що насправді колабораційна діяльність в закладах загальної середньої освіти не вичерпується лише частиною 3 статті 111.1. Наприклад, впровадження стандартів освіти держави-агресора, воно, по-перше, пов'язане зі здійсненням організаційно-розпорядчих повноважень. І для того, щоб їх здійснювати і впроваджувати стандарти держави-агресора, необхідно обіймати відповідні посади в органах, до сфери управління яких відносяться заклади освіти. І тому такі дії з колабораційної діяльності будуть кваліфіковані за частиною 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України. З визначення частини 3 статті 111.1 вбачається, що склад колабораційної діяльності передбачає або пропаганду, або впровадження стандартів освіти. Разом з тим, частина 1 статті 111 кваліфікує також як колабораційну діяльність публічні заклики, які дещо перетинаються з пропагандою, в той же час маючи ряд відмінностей, але все одно також вони можуть мати місце і у закладах освіти, і в тому числі публічні заклики, які криміналізовані частиною 1 статті 111.1, можуть вчинятися освітянами і також можуть загалом входити до широкого визначення колабораційної діяльності в закладах освіти. Про два склади колабораційної діяльності я вже зазначила: це пропаганда або впровадження стандартів. Хочу почати з пропаганди у закладах загальної середньої освіти. Загалом пропаганда може стосуватися трьох аспектів. Перше – це збройна агресія, друге – окупація і третє – уникнення відповідальності. А пропаганда, за визначенням Кримінального кодексу, вона єдине, що зрозуміло, що вона передбачає наявність спеціальної мети. Це сприяти збройній агресії, це сприяти встановленню та утвердженню тимчасової адміністрації, це виправдати збройну агресію або заперечити збройну агресію. Разом з тим, пропаганда за частиною 3 статті 111.1 за своїм визначенням вона перетинається дуже із частиною 1 статті 111.1 публічні заклики. І виникають питання, в чому ж відмінність, і які дії, наприклад, освітян, які полягають в тому, що ними підтримується або тимчасова окупація, або підтримується збройна агресія, будуть або публічними закликами, або будуть пропагандою. Основні відмінності полягають
У тому, що пропаганда – це цілеспрямований процес. Пропаганда, вона націлена завжди на якусь групу. Якщо ми говоримо про заклади освіти, то група, на яку націлена пропаганда – це учні. Якщо, наприклад, освітянин разово щось десь в коридорі сказав, або разово десь на уроці, наприклад, сказав, і це носить ситуативний характер, або, наприклад, було зумовлено його емоційним настроєм, або є наслідком певної суперечки, або з іншим працівником, або з учнями, то це буде навряд чи кваліфіковане як пропаганда. Це буде вже відноситись до публічних закликів, що передбачені частиною першою. Якщо освітянин цілеспрямовано собі спланував, що, наприклад, кожного заняття він буде учням трошечки доносити своє бачення того, що насправді збройна агресія це не таке погане явище, і в принципі краще було б, якби тимчасова окупація вже залишилась назавжди і стала постійною окупацією. І учень, в зв'язку з тим, що користується особливою повагою з боку учнів, може вчинити цей вплив. І тому такий послідовний процес, який має заздалегідь поставлену мету, вже буде кваліфікований як пропаганда. Знову-таки, проблема ще полягає в тому, що судова практика по пропаганді в закладах загальної середньої освіти взагалі відсутня. І на даний момент неможливо зробити висновку про те, як судова система, як в тому числі, наприклад, органи, які здійснюють розслідування відповідних кримінальних правопорушень, будуть розуміти цю пропаганду, що буде підтверджувати здійснення такої пропаганди, які докази будуть використовуватись в такої категорії справ. Тому очікуємо до формування судової практики по пропаганді, і на даний момент лише можемо орієнтуватися на судову практику, яка склалася по публічним закликам, які в тому числі стосуються і публічних закликів у закладах освіти. Переходимо до наступного складу колабораційної діяльності в закладах освіти. Це впровадження стандартів освіти держави-агресора. Але спочатку хочу зосередити вашу увагу на такому понятті, що взагалі являє собою державні стандарти повної загальної середньої освіти, для чого вони і чому впровадження стандартів освіти держави-агресора було криміналізовано. Поняття державних стандартів повної загальної середньої освіти в Україні визначено на законодавчому рівні. Зокрема, основні акти у сфері освіти, такі як Закон про освіту, Закон про повну загальну середню освіту, містять посилання на державні стандарти і вказують на те, що весь освітній процес повинен бути організований таким чином, щоб були дотримані державні стандарти освіти. В Україні державні стандарти повної загальної середньої освіти приймаються для кожного рівня: для початкової освіти, базової освіти та відповідно профільної середньої освіти. Державні стандарти повної загальної середньої освіти підлягають затвердженню, затверджуються постановою Кабінету міністрів України, і їх перегляд здійснюється один раз на 12 років. Їх важливість полягає в тому, що саме ними визначається мета та ціннісні орієнтири взагалі освітнього процесу. І ці ціннісні орієнтири, вони, звичайно, пов'язані з тим, що в процесі освітньої діяльності і навчання дітей заклад освіти повинен в тому числі допомогти сформувати у дітей відчуття патріотизму, повагу до державної мови, до державних символів і усіх традицій українського народу. На основі державних стандартів розроблюється освітня програма. Заклади освіти функціонують або на основі типової освітньої програми, яка максимально вже враховує ці державні стандарти, або на основі власної своєї індивідуальної програми. Разом з тим, будь-яка індивідуальна програма закладу освіти, вона все одно підлягає затвердженню. І її затвердження не здійсниться у випадку, якщо вона не буде узгоджуватися із державними стандартами. Крім того, важливість державних стандартів полягає в тому, що вони передбачають за те, що учні за наслідками навчання повинні набути вільний рівень володіння державною мовою. І важливо зауважити, що
Ось виховний процес як складова освітнього процесу також певним чином означений в державних стандартах. І зазначено, що в процесі здійснення освітньої діяльності вчителі повинні забезпечувати виховання дітей таким чином, щоб ствердити в них патріотизм, повагу до державної мови, українських традицій. А в свою чергу заклади освіти, засновник, керівник і всі педагогічні працівники, кожен в залежності від своїх повноважень, повинен забезпечити виконання державних стандартів у закладах освіти. Саме за забезпечення функціонування закладу освіти на підставі державних стандартів фактично відповідає директор школи, оскільки саме від нього залежить організація освітнього процесу. Також на закладу освіти, керівника і педагогічних працівників також покладаються обов'язки дотримуватись законодавства України в сфері освіти і принципів освітньої діяльності. І знову-таки принципи освітньої діяльності також випливають з державних стандартів, і основним мотивом є те, що освітній процес не може бути виокремлений від виховного і ґрунтується на повазі до надбань української держави. І обов'язковим також є дотримання державної, використання державної мови в освітньому процесі. Крім того, окремо на засновника закладу освіти, в тому числі його керівника, покладається забезпечувати безпечне освітнє середовище. І в тому числі ось ця безпека освітнього середовища, вона зумовлена тим, що освітній процес повинен відбуватися у відповідних узгоджених рамках і не виходити за межі того, що не дозволено фактично законом України про освіту і про повну загальну середню освіту. Права педагогічних працівників визначені детально в Законі України про освіту і в Законі України про повну загальну середню освіту. І, звичайно, основний мотив зводиться до того, що їх діяльність повинна узгоджуватись із законодавством в сфері освіти. Відповідно, коли заклад освіти в особі його керівника відмовляється від державних стандартів України і вирішує організовувати освітній процес за стандартами держави-агресора, то ми тут маємо, по-перше, порушення усіх принципів і обов'язкових вимог законодавства України в сфері освіти. І більш того, ми маємо тут дії, які містять собі ознаки вже колабораційної діяльності, за яку передбачена відповідальність згідно Кримінальним кодексом України. Як відбувається процес впровадження стандартів освіти держави-агресора? По-перше, це процес, який включає різні сфери і є достатньо тривалим. І він не може здійснюватися лише на рівні одного суб'єкта, наприклад, вчителя або виключно директора, або методиста чи асистента дітей. Впровадження стандартів освіти держави-агресора починається з того, що незаконна окупаційна влада створює заклад загальної середньої освіти за відповідним розпорядженням, які вже відповідно входить до системи освіти держави-агресора. І таким чином його діяльність вже підлягає врегулюванню за законодавством держави-агресора. Цей новостворений так званий заклад загальної середньої освіти відноситься до сфери управління окупаційної влади. Зокрема, це відповідні відділи управління освіти, які підпорядковуються окупаційній адміністрації. Ці безпосередньо вже керівники відділів освіти в свою чергу здійснюють підбір педагогічних кадрів для того, щоб впровадити стандарти освіти держави-агресора. Зокрема, вони з'ясовують, хто з громадян України добровільно погоджується на співпрацю з державою-окупантом. І коли вони знаходять таких охочих осіб, то вже безпосередньо укладають з ними трудові договори, за наслідками якого громадянин України призначається директором або виконуючим обов'язки директора закладу освіти, які підпорядковуються окупаційній адміністрації. Наступний етап – це підбір персоналу для новоствореного закладу освіти, який вже буде здійснювати свою діяльність за стандартами освіти держави-агресора. А для того, щоб виявити охочих осіб, знову-таки,
заздалегідь призначений керівник, наприклад, доводить до відома тих освітян, які залишились на окупованій території, про те, що необхідно йти працювати до окупанта. І різними способами починає їх схиляти до цього. Або громадяни України освітяни за власним бажанням приходять до відділу освіти або вже до новопризначеного керівника і висловлюють своє бажання на те, щоб працювати у новоствореному закладі освіти. Після того, як педагогічний склад більш-менш сформований, постає наступне питання, як педагогічним працівникам потрібно вести освітній процес, оскільки вони ж начені за стандартами України, і їх треба тепер перевчити за стандартами держави-агресора. Для цього окупаційною адміністрацією у співпраці вже із керівником закладу освіти, із керівником управління освіти організовуються так звані курси підвищення кваліфікації. Це може бути направлення освітян на територію держави-агресора для підвищення кваліфікації. Наприклад, на території Харківської області, яка була тимчасово окупована, педагогічні працівники, які пішли на співпрацю з агресором, їздили в Курськ, проходили там курси підвищення кваліфікації і за наслідками отримали відповідні документи про таку перекваліфікацію. Може бути варіант, коли, наприклад, освітяни держави-агресора приїздять на тимчасово окуповані території і проводять вже на місцях курси для освітян України, яким чином навчати дітей за стандартами держави-агресора. Також за сприяння окупаційної адміністрації держави-агресора надаються методичні документи і рекомендації для вчителів з приводу організації освітнього процесу за відповідними стандартами. І ось такі підготовчі дії до впровадження стандартів освіти призводять вже до того, що є підґрунтя, щоб впровадити освітній процес в повному обсязі за стандартами держави-агресора. Для цього на засіданні педагогічної ради новоствореного закладу освіти всі, звичайно, голосують одноголосно за те, що освітній процес відбувається за стандартами агресора і за те, що під час організації освітнього процесу будуть використовуватись виключно освітні програми держави-агресора. Відповідно, ми тут можемо побачити, що впровадження стандартів освіти держави-агресора – це такий процес, в який залучені достатньо багато освітян, тому що це і керівник відділу освіти, це і керівник закладу освіти, і це члени педагогічної ради. А всі вчителі, вони є членами педагогічної ради і своїми такими спільними колективними рішеннями, в тому числі, вони сприяють тому, що стандарти освіти впроваджуються у закладах освіти. А наступний момент – це, звичайно, необхідно забезпечити дітей навчальною літературою на російській мові і тою, яка буде повністю узгоджуватись стандартами освіти держави-агресора. Для цього такі підручники видаються дітям, заклад освіти забезпечується ними. В свою чергу, українські підручники і вся література, яка містить українську символіку, вона такими колаборантами спільно з окупаційною владою вилучається і або спалюється, або іншим способом знищується, або просто десь зберігається, хоча б на це, на жаль, менше шансів. І запроваджується, звичайно, російська мова освітнього процесу. Тобто все те, що було українським, все те, що використовувалось в освітній діяльності, законодавство, державні стандарти України, всі елементи виховного процесу, вони повністю, від них повністю відмовляється вже заклад освіти і повністю переходить на формат освіти держави-агресора. І особливо важливо в впровадженні стандартів держави-агресора є те, що освітній процес ще побудований таким чином, щоб включити елемент виховної діяльності, який зручний для агресора, в заклад освіти. І, звичайно, за рахунок такого впливу на дітей, вони в тому числі доносять до них уявлення того, що насправді агресор, він є взагалі гарною
державою, і навпаки, це Україна щось робить не так. І тому впровадження стандартів, воно дуже шкідливо не лише для учня, оскільки воно не дозволяє йому здобувати програму за державними стандартами України, але воно також впливає на його емоційне і психічне сприйняття тих подій, які відбуваються навколо. І, наприклад, за наслідками навчання певний період, як це має місце в тимчасово окупованому Криму або на територіях Донецької чи Луганської області, те покоління дітей, які провчилися тривалий час за стандартами держави-агресора, воно, звичайно, буде відрізнятися від того покоління дітей, які навчалися в Україні за нашими стандартами і з тою виховною частиною, яка передбачена нашим законодавством. І хочу далі перейти до судової практики, щоб вже на конкретних прикладах продемонструвати, як саме освітяни здійснювали колабораційну діяльність на тимчасово окупованих територіях. Хочу наголосити, що судової практики дуже мало, і мною було знайдено лише 4 вироки по частині 3 статті 111.1. Разом з тим судова практика, наприклад, по частині 1 статті 111.1, вона достатньо об'ємна, але лише декілька буквально справ там стосується публічних закликів, які мали місце у закладах освіти. І починаємо з першої справи. Це справа номер 199/717/23. Це Муро-Нижньодніпровський суд міста Дніпропетровська. Дана справа стосується колабораційної діяльності, яка мала місце на території Донецької області, саме на території селища, яке потрапило в тимчасову окупацію. Цікавим є те, що особа, яка пішла на співпрацю з окупантом, вона насправді була вчителем української мови. І незважаючи на це, вона все-таки зголосилася впроваджувати стандарти освіти держави-агресора у новоствореному закладі освіти. Її колабораційна діяльність саме полягала в тому, що вона зайняла посаду виконуючого обов'язки заступника директора з навчально-виховної роботи. І для того, щоб впровадити стандарти освіти агресора у цьому закладі освіти, вона, перш за все, організувала роботу педагогічної ради, на розгляд якої були неї винесені питання того, що з даного моменту освітній процес буде організований за стандартами ДНР. А стандарти ДНР – це стандарти держави-агресора, тому що те, як здійснюється освітній процес ДНР і ЛНР, це повністю лінія законодавства і всі вимоги держави-агресора, тобто Російської Федерації. Примітно, що цей освітянин на засіданнях педагогічної ради наголошувала на тому, що необхідно серед учнів проводити профілактику заходів екстремізму та терористичної ідеології. І під екстремізмом та терористичною ідеологією вона мала на увазі саме патріотизм, саме повагу до України і боротьбу із державою-агресором. Таким чином вона взагалі поставила під сумнів не лише свій статус як освітянина, да, а взагалі допускала ті дії, які свідчать про те, що, скоріш за все, ця особа тривалий час мала проросійську позицію, і за таких умов вона могла проявити всі свої ідеологічні погляди і їх втілити. І у зв'язку з тим, що їй потрібно було організувати освітній процес за стандартами ДНР, вона вже роздавала методичні вказівки вчителям, як повинні вони це робити, на підставі яких підручників, що, звичайно, це виключно російська мова і виключно російські освітні програми. За наслідками розгляду даної справи, особа в повному обсязі визнала свою вину і за результатами розгляду їй було призначено покарання у вигляді виправних робіт строком на 1 рік та позбавлення права займати керівні посади у закладах освіти строком на 10 років. Що ще цікаво є в цій справі, є те, що на момент розгляду справи у суді, не знаю, як на даний момент, ця особа працювала у закладі позашкільної освіти на посаді керівника гуртку
на посаді керівника якогось курку, здається, з рукоділля. І за наслідками призначеного покарання можна однозначно стверджувати, що ця особа може продовжувати працювати на посаді вчителя, в тому числі українською мовою, оскільки призначене покарання не забороняє їй працювати просто вчителем, так як посада вчителя до керівних посад не відноситься. І з огляду такої справи можна зробити висновок про те, що особу до відповідальності притягли, але в той же час заклади освіти України не убезпечені від того, щоб такий освітянин продовжував здійснювати в них педагогічну діяльність. Так, наступна справа. Вона цікава тим, що є поєднання обвинувачення за частиною 3 та частиною 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Це справа 183/27/23 і це Новомосковський суд Дніпропетровської області. Згадуючи попередній слайд, як саме відбувається впровадження стандартів освіти, це те, що окупаційна адміністрація створює відділи управління освітою, і саме весь процес впровадження стандартів саме починається з цього відділу. Обвинувачена погодилась зайняти посаду керівника відділу освіти. І в свою чергу, оскільки вона була наділена організаційно-розпорядчими повноваженнями, вона могла вже безпосередньо втілювати стандарти освіти держави-агресора в інших закладах освіти, які перебували на тимчасово окупованій території України. В свою чергу нею здійснювалася організація підвищення кваліфікації вчителів, які також погодились на співпрацю з агресором, укладення трудових договорів, зокрема з керівниками закладів освіти. Також вона наказувала вилучати літературу, яка містить українську символіку, і відповідно організовувала забезпечення закладів освіти вчальною літературою держави-агресора. І, відповідно, внаслідок таких дій суд встановив, що нею була вчинена колабораційна діяльність і призначено сукупне покарання у вигляді позбавлення волі строком на 5 років. І також її було позбавлено права обіймати посади в органах державної влади, органах державного управління місцевого самоврядування чи органах, що надають публічні послуги у сфері освіти строком на 10 років. І знову-таки, із призначеного покарання ми бачимо, що дана особа не обмежена у можливостях здійснювати безпосередньо педагогічну діяльність у закладах освіти на посадах працівників, тому що з призначеного покарання такої заборони не випливає. Але ця справа ще цікава тим, і раджу з нею ознайомитись, якщо ви хочете більше заглибитись в процес вивчення даної тематики, те, що вона під час досудового розслідування, під час розгляду справи вже в суді, постійно наголошувала на тому, що вона пішла на колаборацію виключно з причин того, що до неї був застосований примус з боку окупаційної влади. Там за обставинами, які вона повідомляла, вона знаходилась в окупації разом з братом-інвалідом, з мамою-пенсіонером та неповнолітньою дитиною і не мала можливості виїхати з окупованої території. І наголошувала на тому, що окупаційна влада її примусила зайняти цю посаду і погрожувала їй. І оскільки вона боялась не просто за своє життя, а за життя своєї родини, то вона змушена була піти на цю співпрацю. Такі аргументи суд першої інстанції не визнав. Але оскільки подана апеляційна скарга такою обвинуваченою, то вже, можливо, судова практика буде сформована, і суд апеляційної інстанції вже якимось чином відреагує на її доводи з приводу того, чи був застосований до неї примус, чи ні. Так, наступна справа – це справа номер 183/184/23. Це знову-таки Новомосковський суд Дніпропетровської області. Колабораційна діяльність, знову-таки,
полягала в тому, що особа погодилась на співпрацю з окупантом і зайняла добровільну посаду виконуючого обов'язки директора Центру професійної освіти, оскільки вона не була наділена організаційно-розпорядчими повноваженнями, то нею було запроваджені російські програми навчання у відповідному закладі освіти. Також видавалися підручники на російській мові, і більш того, вона агітувала інших освітян співпрацювати з окупаційною владою з метою того, щоб заклад освіти сформував штат працівників і, відповідно, вже можливо було організовувати освітній процес за стандартами держави-агресора. Обвинувачена свою вину визнала, і внаслідок її було призначено покарання у вигляді арешту строком на 3 місяці з позбавленням права обіймати посади, які пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у закладах освіти. Знову-таки, з призначеного покарання не вбачається заборони такій особі здійснювати педагогічну діяльність у закладах освіти, наприклад, на посаді вчителя якогось предмету. І ті 3 вироки, які ми вже проаналізували, вони свідчать про те, що суди, скоріш за все, в силу того, що не сформована практика по колабораційній діяльності і, як не зовсім забігаючи наперед, у наслідках не приділяють належної уваги тому, як повинно бути сформульовано покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади і займатися певною діяльністю. І справа 4, яку мені вдалося знайти по колабораційній діяльності, це 183/82/88/22. Знову таки Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області. За обставинами даної справи обвинувачена погодилася на зайняття посади директора гімназії. Події відбувалися на території, наскільки я пам'ятаю, Харківської області. Така особа довела до відома батьків і всіх вчителів, що тепер вони переходять повністю на стандарти освіти держави-агресора, тобто мова освітнього процесу російська, навчальні матеріали російські і освітні програми також російські. Крім того, такою особою було організовано вилучення українських підручників, української символіки та шкільної документації. Особа вину свою визнала і отримала покарання у вигляді 1 року та 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування чи органам, які надають публічні послуги у сфері освіти строком на 10 років. Тут ще, так можна сказати, сформульоване покарання ще більш-менше, хоча б у сфері освіти. Але знову-таки доцільно прописувати покарання таким чином, щоб була заборона не лише обіймати керівні посади у закладах освіти, да, загалом посади, які пов'язані зі здійсненням педагогічної діяльності, науково-педагогічної діяльності або наукової. Тому що ті покарання, які ми проаналізували раніше, свідчить про те, що освітяни-колаборанти можуть абсолютно спокійно продовжувати здійснювати освітню діяльність, але не на керівних посадах, а на звичайних посадах вчителів. І тим самим потенційно продовжувати здійснювати пропаганду або, наприклад, доведення до відома учнів інформації про те, що збройна агресія – це не така погана річ, як всі ми в Україні вважаємо. І підсумовуючи ту судову практику, яка у нас наявна, хочу наголосити на певних особливостях. Ці особливості кримінального провадження, вони в тому числі були виведені мною за наслідками аналізу ухвал, які приймались в процесі кримінального провадження щодо осіб, по яким відкриті справи по колабораційній діяльності. Дуже поширена практика спеціального досудового розслідування щодо осіб, зокрема, які переховуються на тимчасово окупованих територіях України або на території Російської Федерації. Після деокупації частини території України ряд освітян-колаборантів, розуміючи, що ними вчинялися протиправні дії або виїхали на територію Російської Федерації,
або переїхали на тимчасово окуповані території. І таким чином, для того, щоб була можливість їх притягти до відповідальності, саме використовується механізм спеціального досудового розслідування. В справах про колаборацію насправді також поширена практика застосування запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою або домашнього арешту. Наприклад, тримання під вартою – це поширений запобіжний засіб, який застосовується до тих осіб, саме які переховуються. Але в той же час, в справі, яку ми з вами розглядали по обвинуваченню за частиною 5 та за частиною 3, також там застосовувався запобіжний захід. Щодо притягнення до кримінальної відповідальності вчителів, то на даний момент така практика відсутня. Фактично, проаналізувавши ту практику, що має місце зараз, можна стверджувати про те, що з урахуванням стану того, що є у нас на даний момент, то суб'єктами колабораційної діяльності в закладах загальної середньої освіти є все-таки ті особи, які наділені організаційно-розпорядчими повноваженнями. Або це особи, які займають керівні посади в управліннях освіти, або це особи, які займають керівні посади у закладах освіти, або директор, або виконуючий директор, або заступник директора. Разом з тим, судова практика по вчителям, я думаю, що буде, оскільки практично постійно реєструються нові кримінальні провадження по фактам колабораційної діяльності освітян. І з урахуванням того, що значна частина території України все ще продовжує перебувати під тимчасовою окупацією, то практика притягнення до кримінальної відповідальності вчителів може виникнути. У справах, які були проаналізовані, усі обвинувачені визнавали свою вину. Питання, чи було зроблено це добровільно чи під примусом, то вже інше, але це та ознака, яка стосується того, як колабораційна діяльність, кримінальні правопорушення по ній розглядається в суді. І важливе, на що я хочу звернути увагу, те, що насправді створює незрозумілі ситуації в майбутньому для закладів освіти, це призначене покарання. Оскільки призначене покарання, вона не передбачає заборони здійснювати педагогічну діяльність. Воно стосується, як ми вже могли побачити, заборони займати керівні посади. Той час, як займати посади вчителів, воно не стосується. І це дозволяє освітянинам-колаборантам прийти до закладу освіти і продовжити там працювати. І підсумовуючи те, що було проаналізовано і названо до цього, хочу навести такі особливості щодо суб'єкту злочину. Так, суб'єктом злочину є, по-перше, виключно громадянин України. В закладах освіти можуть працювати іноземні громадяни. І в випадку, якщо вони опинились, наприклад, на тимчасово окупованій території і погодились працювати з окупантом та впроваджували освітній процес відповідно до стандартів держави-агресора, то нести кримінальної відповідальності за колабораційну діяльність вони не будуть. А разом з тим є таке спірне і питання, які постійно обговорюються, чи підлягають, наприклад, кримінальні відповідальності інші працівники закладів освіти, які не належать до педагогічних працівників. Змоделюємо таку ситуацію. Новостворений заклад освіти впроваджує стандарти держави-агресора. Вчителі разом з іншими працівниками підсобними, наприклад, завхоз або інші особи, вони разом вилучають українські підручники, вивозять їх на подвір'я і починають спалювати. Чи розглядати це як колабораційну діяльність, чи як пособництво в колабораційній діяльності? Якщо ви напишете свої коментарі, як ви вважаєте, хто саме підлягає відповідальності за колабораційну діяльність в закладах освіти, буду вам вдячна, щоб ми могли пізніше це обговорити. Наступний момент. Об'єктивна сторона проявляється, як було вже означено, у пропаганді або у впровадженні стандартів освіти держави-агресора. А суб'єктивна сторона проявляється в умислі і супроводжується корисливими та або ідеологічними мотивами. А ряд освітян, які пішли на співпрацю з окупантом, насправді керувалися не
ідеологічними моментами. Основним мотивом їх співпраці було саме бажання отримати якісь додаткові матеріальні заохочення. Наприклад, після деокупації Харківської області виявились факти того, що деякі освітяни виїздили за кордон, але коли дізналися про те, що окупант утворює заклади освіти і запрошує туди працювати освітян і буде виплачувати зарплату у рублях, то вони поверталися на такі території і погоджувалися працювати. Звичайно, в такому випадку ми однозначно стверджуємо те, що тут жодного примусу немає, і особа виключно з свідомою метою дійсно вчинила вже правопорушення. Так, хвилиночку, у нас в чаті. У нас тут коментарі щодо призначеного покарання. Так, тоді давайте ми тоді вже це винесемо на кінець, щоб ми могли це обговорювати, бо насправді це такий цікавий момент. І особа, що видала наказ на спалення книжок. Так, тут вже буде так, але є в той час, наприклад, такі особи, такі форми участі в вчиненні кримінального правопорушення, як пособництво. Питання, чи можуть бути такі особи притягнені з тої практики, що є, навряд чи, але потенційно все може бути. І по специфіці колабораційної діяльності. Щодо об'єкту посягання. Колабораційна діяльність як кримінальне правопорушення, вона, звичайно, посягає на систему повної загальної середньої освіти на відповідному рівні, да? І на ті відносини, які склалися в Україні. Щодо місця злочину, це заклад освіти, в нашому випадку це заклад загальної середньої освіти, як це зазначено в частині 3 статті 111.1, але разом з тим я би не обмежувалась місцем чинення злочину, місце провадження освітньої діяльності, тобто безпосереднє приміщення закладу освіти, оскільки такий, наприклад, склад як пропаганда може вчинятися вчителем під час дистанційного навчання, коли ні учні, ні він не знаходиться безпосередньо в приміщенні закладу освіти. А в той же час такий склад, як впровадження стандартів освіти, може здійснюватись особою, яка перебуває на посаді керівника відділу освіти. І вона перебуває не безпосередньо в закладі освіти, але все одно її протиправне діяння направлене на те, щоб впровадити ці стандарти освіти у відповідні заклади освіти. І обов'язково це для притягнення особи до відповідальності за вчинення колабораційної діяльності необхідно те, щоб був відсутній фізичний або психічний примус до здійснення такої діяльності. Знову-таки, справа, яку ми розглядали, де жінка посилалась на наявність матері-пенсіонерки, брата-інваліда, неповнолітньої дитини і примушування її до співпраці, вона достатньо спірна в контексті того, що, можливо, там дійсно мав місце ось цей примус. Але з огляду на те, що в вироку ці обставини ніяким чином не були відкоментовані, то можна передбачати, що це були як просто спроби особи виправдати себе за такі дії. Так, я переглядаю чат. Так, і знову у нас такі по суб'єктам коментарі. Ми також будемо ще це обговорювати. Дякую за ваші коментарі. Так, переключаємось далі. І наступне питання, на яке я також дуже попрошу вас висловитись, на вашу думку, чи необхідно попереджати колабораційну діяльність закладів освіти, і які можливі варіанти такого попередження? Якщо будете писати, щоб ми могли це обговорити пізніше, буду вам вдячна. Попередження колабораційної діяльності я виділила на такі дві групи. Це тимчасово окуповані території України та інші території, які не перебувають в окупації. Звичайно, ми не беремо тут території, де ведуться активні бойові дії, бо там, в принципі, освітній процес, він фактично зупинений. Рівно як і діяльні закладів освіти, оскільки навіть більша частина з них взагалі зазнала руйнувань або просто знищена. На тимчасово окупованих територіях України головною умовою попередження
співпраці з колаборантами є свідомі дії громадян України. Да? Знову-таки, в залежності від їх об'єктивних можливостей, в залежності від їх безпеки, вони відмовляються від співпраці, уникають контактів або навіть виїжджають з окупованих територій. Після деокупації, наприклад, Херсонської області, Харківської області, освітяни повідомляли про те, що що окупаційна влада дійсно застосовувала до них примус, в тому числі залякувала, погрожувала за їх відмову з ними співпрацювати. Деякі освітяни, вони навіть затримувалися окупаційною адміністрацією і окупантами і зазнавали таких фізичних заходів впливу до себе. І головне, що і цікаве, що саме ті особи, які зазнавали ось таких переслідувань з боку окупаційної влади, вони врешті і не пішли на співпрацю. А в переважній більшості пішли на співпрацю саме ті освітяни, які мали або ідеологічні мотиви, або яким взагалі було байдуже, де і з ким працювати, або ті, які просто хотіли заробити додаткових коштів. Для попередження колабораційної діяльності, наскільки, знову-таки, це дозволяють умови і, як, зокрема, відбувалась ось ця окупація, то заклад освіти і керівник також можуть певним чином захистити своїх освітян, їх персональні дані від того, щоб окупанти отримали мінімум інформації про це. І попередження колабораційної діяльності також здійснюється за рахунок того, як ми говорили про це на початку, що держава створює певні гарантії. Наприклад, освітяни після деокупації Херсонської області повідомляли про те, що вони отримували заробітну плату, і після вирішення проблем з тим, де можна було зняти ці кошти, вони ці кошти отримували, і тому не було такої нагальної потреби співпрацювати з окупантами виключно через те, що не було взагалі грошей для того, щоб жити. Тому держава, підтримуючи освітян, вона також стримує і мінімізує ризики колабораційної діяльності з їх боку. Щодо попередження на інших територіях, які не є окупованими. Звичайно, перш за все, засновник та керівник повинні дотримуватися за тим, щоб не допускати проявів колабораційної діяльності, як зі своєї сторони, звичайно, і зі сторони всіх педагогічних працівників. І дотримуватися правил того, що освітній процес відбувається виключно за державними стандартами України. В законодавстві з питань освіти передбачено, що в тому числі відповідальність за створення безпечного освітнього середовища покладається на засновника і керівника. А безпечне освітнє середовище в тому числі передбачає те, що воно вільне від пропаганди, в тому числі і обов'язково в умовах воєнного стану від пропаганди збройної агресії, утвердження тимчасової окупації і виправдання такої агресії. Заклад освіти в особі його керівника і фактично, на мій погляд, всі ті особи, які певним чином мають стосунок до закладу освіти, у випадку, якщо вони стали свідками того, що кимось вчиняються дії, які схожі на колабораційну діяльність, то, звичайно, бажано, щоб вони про це повідомляли. Наприклад, батьки, вони можуть бути присутніми під час дистанційних занять або розпитувати дитину про те, що відбувалося в школі. Якщо дитина повідомляє про те, що певний вчитель щось дивне там їй розказує, або російською мовою, або щось якісь речі говорить про державу-агресора, які не вкладаються із тим розумінням, яке ми маємо зараз, то, звичайно, батьки можуть також проявити цікавість і відповідним чином відреагувати. Так само можуть здійснювати і контроль, який в тому числі буде нести мету попередження, це громадські організації, які можуть такі факти доносити до відома, в тому числі компетентних органів, і застосовувати також свій вплив. В свою чергу держава контролює і попереджає певним чином колабораційну діяльність в процесі здійснення заходів контролю щодо діяльності закладів освіти на предмет того, наскільки ними дотримуються державні стандарти освіти і наскільки педагогічні працівники вже в свою чергу виконують свої обов'язки. Хвилиночку питання.
Так, те, що ми говорили про судову практику, дійсно. Дякую за коментар. Так, переходимо до наступного слайду. І ми вже безпосередньо переходимо до нашого четвертого плану сьогоднішнього вебінару. Це що робити, якщо в діях освітянина були виявлені ознаки колабораційної діяльності. І ми зараз розглядаємо ситуації, поки немає вироку, за яким встановлена вина особи у здійсненні колабораційної діяльності. Що робити з таким освітянином? Так, перше, що спадає на думку, що треба його забрати від дітей, щоб він не чинив на них свого негативного впливу. Але ось це побутове забрати такого вчителя від дітей, воно повинно знайти свій прояв у певній юридичній процедурі і належному оформленні. Перше, що спадає на думку, це відсторонити. Як можна відсторонити освітянина колаборанта? Підстави для відсторонення працівника передбачаються в Кодексі законів про працю. І там є визначений перелік, який не може бути розширений за внутрішніми актами закладу освіти. Тому Кодекс законів про працю дозволяє відсторонити лише, якщо раптом цей працівник прийде нетверезим або в стані наркотичного сп'яніння. Тоді все, його відсторонюємо і таким чином вирішуємо проблему. В інших випадках питання відсторонення від посади, воно все-таки повинно здійснюватися під час кримінального провадження. Там, зокрема, КПК України передбачає таку можливість, як відсторонити від посади за клопотанням відповідно сторони обвинувачення на підставі рішення слідчого судді строком на 2 місяці з можливістю продовження. Це може бути здійснено в рамках заходів забезпечення кримінального провадження. Та судова практика, яка наявна, вона не містить таких рішень слідчих судів, і з цього я для себе зробила висновок, що практика відсторонення від посади освітян на підставі рішення слідчого судді, ну, на даний момент відсутня. Подивимось, як воно буде далі. В випадку, якщо до освітянина застосовується такий запобіжний захід, як, наприклад, там, цілодобовий домашній арешт або тимчасове відповідне тримання в відповідних установах, то тоді також його можна відсторонити, і це дозволить як мінімум припинити цей вплив, потенційний вплив освітянина, ну і більш того, він не матиме все одно фізичної можливості навіть перебувати у закладі освіти. І такі випадки, вони виключні з урахуванням того, що дозволяє чинне законодавство на зараз, які дозволяють відсторонити освітянина. Разом з тим, ці справи, які були проаналізовані судові, лише в одній особі на момент проголошення вироку була працевлаштована, інші були не працевлаштовані. Це свідчить про те, що або вони звільнилися самостійно під тиском, або, можливо, такі були створені умови, що заклад освіти вже на свій страх і ризик просто їх звільнив. Або вони, може бути варіант, що вони просто до цього моменту ніде не працювали в якості освітянина, і просто окупант, знаючи їх як попередній досвід, запропонував їм таку співпрацю. Що однозначно не варто робити для закладу освіти, оскільки порушення трудового законодавства, вони все одно є такими, що ризиковані для роботодавця в силу того, що можуть бути оскаржені, і освітянин, який є працівником, може отримати відповідну компенсацію. Це однозначно не потрібно відсторонювати за відсутності правових підстав. Та відсторонення на час кримінального провадження не передбачено на даний момент в крім випадку, якщо це здійснено в порядку КПК. Тому видавати наказ відсторонити до набрання законної сили вироком, як десь було запропоновано в пресі, це однозначно те, що не узгоджується з нормами трудового законодавства. Іноді заклади освіти, знову-таки, на свій страх і ризик починають призупиняти трудові договори з такими освітянинами. Знову-таки, проблема в тому, що призупинення – це одночасна неможливість забезпечити роботою та одночасна неможливість цю роботу виконувати. Такої підстави для призупинення дії договору як наявність кримінального провадження не передбачено. І вчинення такої дії, воно є ризикованим для роботодавця в контексті можливої виплати компенсації за такі порушення трудових прав.
Ризиковано так само для закладу освіти намагатися всілякими засобами психологічного впливу забрати і прибрати такого працівника від дітей із колективу. Знову-таки, ці дії можуть бути кваліфіковані як мобінг і можуть вже передбачати відповідальність для роботодавця безпосередньо. Тому, на жаль, до цього вдаватися, бо, на щастя, не можна. І знову-таки ризиковано та взагалі прямо заборонено це примушування до написання заяви про відпустку за власний рахунок або заяви про звільнення. Незважаючи на те, що, наприклад, всі ми можемо розуміти, що така особа є колаборантом, вона має яскраво виражену проросійську позицію і так далі, все одно у нас є закон, процедура, дотримання якої є обов'язковим. Так, і коментарі чату. Дії директора у відношенні, яка на початку війни виїхала до Німеччини, потім переїхала до Мелітополя. Ну, знову-таки, тут сам факт, де перебуває особа, це вже, як можна сказати, її особиста справа. Це в нас питання почату, які дії директора повинні бути у відношенні викладача, яка на початку війни виїхала до Німеччини, потім переїхала до Мелітополя. А тут можна розглянути, наприклад, якщо особа потім десь зникла, не виходить на зв'язок, то можливо звільнення у зв'язку з тим, що вона відсутня на робочому місці 4 місяці і не має можливості отримати інформацію про це. Звичайно, у такому випадку ми не можемо стверджувати про те, що особа є колаборантом, оскільки вину у здійсненні колабораційної діяльності встановлює виключно суд. І якщо необхідно припинити трудові відносини з таким працівником, то їх необхідно здійснювати вже виключно за процедурою, передбаченою Кодексом законів про працю. Про це ми ще трошки поговоримо, там, можливо, буде відповідь на ваше питання. Так, хвилиночку, наступний слайд. І наступний слайд, який показує, що може зробити заклад освіти в ідеальних умовах. Ідеальні умови – це є обвинувальний вирок, цей вирок вступив в законну силу, у вироку чітко виписано покарання в вигляді позбавлення права займатися педагогічною діяльністю або займати педагогічні посади, або керівні посади, або посади у сфері освіти. Після такого вироку роботодавець в вигляді закладу освіти має право звільнити працівника на підставі пункту 7 статті 36 Кодексу законів про працю України. Зокрема, це підстава, яка передбачає набрання законної сили вироком суду, яким працівника засуджено до позбавлення волі або до іншого покарання, яке виключає можливість продовження такої роботи. Якщо вирок є, то, будь ласка, застосовуємо цю статтю. Який порядок звільнення? Знову-таки, в даному випадку сприяння звільненню такого працівника, якому заборонено займатися педагогічною діяльністю чи займатися певними чи обіймати певні посади, воно також здійснюється за сприяння органу з питань пробації. Роботодавець, перш за все, він повинен отримати копію судового рішення, надсилання якої забезпечується вже безпосередньо органом з питань пробації. Рішення суду буде надсилатись після того, воно вступить в законну силу. Тому що рішення першої інстанції, яке не набрало законної сили, може бути переглянуто апеляцією і, відповідно, вже не буде, наприклад, законних підстав працівника звільняти за такою підставою. Після того, як роботодавець отримає копію відповідного судового рішення, він повинен не пізніше 3 днів вже безпосередньо звільнити такого працівника, видати наказ. Звичайно, що звільнення працівника, воно повинно супроводжуватись дотриманням порядку проведення розрахунків із таким працівником і внесенням відповідного запису до трудової книжки. І після того, як такого працівника вже безпосередньо звільняють, інформація подається роботодавцям до органів пенсійного фонду про таку підставу звільнення. І роботодавець після цього також повідомляє орган з питань пробації про те, що ним виконано таке судове рішення. І більш того, на вимогу такого органу роботодавцю може бути надано, наприклад, наказ про звільнення, в тому числі копія трудової книжки, де зроблено такий запис. Так, в чаті у нас питання. Так, і знову таке питання про призупинення
Значить, знову-таки, якщо призупинені трудові відносини з працівниками, які прийшли працювати в російську школу, що з ними робити далі? І ось безпосередньо зараз ми переходимо до наступного слайду, де, можливо, будуть відповіді на ваші питання, які стосуються інших варіантів звільнення працівників. І наступний слайд, він саме стосується таких найбільш наболілих моментів, як звільнити, що робити з тим працівником, який є колаборантом, який пішов на співпрацю з державою-агресором, але вироку немає в силу того, що поки що немає, або, наприклад, взагалі не відкрито кримінальне провадження щодо обвинувачення даної особи. А ми маємо тут справу, коли одна із обставин, да, це відсутній обвинувальний вирок з різних причин. Поки не набрав законної сили, взагалі справи немає. І це означає, що вина у вчиненні колабораційної діяльності не встановлена. Наголошу знову, ми можемо все розуміти, і всі можуть, наприклад, вказувати докази, свідчення інших осіб на те, що особа є колаборант, але поки немає вироку суду, який набрав законної сили, ми не можемо безпідставно звинувачувати цю особу в тому, що вона здійснює колабораційну діяльність, і на цій підставі її відсторонювати, звільнювати або застосовувати якісь інші заходи впливу. Якщо обвинувальний вирок відсутній, то це не дає підстави роботодавцю його звільнити саме за колабораційну діяльність. Ну, взагалі такої підстави немає, є та підстава, яка дозволяє звільнити на підставі наявності вироку суду. Що ми можемо в даній ситуації робити? В принципі, звичайно, ми розуміємо, є так званий такий людський фактор і різний психологічний вплив на освітян, в тому числі колаборантів. В принципі, в переважній більшості особи усвідомлюють, що вони роблять щось не те. Є, звичайно, ті колаборанти, які не вбачають своєї вини, але разом з тим частина з них все-таки розуміє, що в неї було вчинено кримінальне правопорушення. І вони, в принципі, самі вже і не хочуть працювати в тому колективі, на якому на них там щось так косо дивляться, або, наприклад, батьки якісь коментарі пишуть, або діти якось коментують їх діяльність і так далі. То найбільш такий простіший спосіб, який не викликає питань, це коли вони самі звільняються за своїм бажанням або за угодою сторін. Це у нас відповідно пункт 1 статті 36. Що може бути, коли ці умови не виконані, але треба щось робити? Так? Частина закладів освіти, які розташовані на були розташовані на тимчасово окупованих територіях, вони все-таки переводяться в іншу місцевість і здійснюють свою діяльність на базі інших закладів освіти в більш відносно безпечних регіонах України. І в такому випадку можна, наприклад, до працівника довести інформацію про те, що заклад освіти переводиться, і він також переводиться разом із закладом освіти. Якщо він відмовляється від такого переведення, звільнення на підставі пункту 6 статті 36 Кодексу законів про працю. Пам'ятаємо, що в умовах воєнного стану діє закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, і повідомлення про зміну істотних умов праці про переведення воно вже не потребує двомісячного строку, і це можна робити там буквально за 2-3 дні до такої зміни. Наступний варіант, за яким можна звільнити особу, можливо, це дасть якусь часткову відповідь на питання освітян, які продовжують перебувати на тимчасово окупованих територіях або працювати в російських школах. Це звільнення на підставі пункту 8.3 статті 36 Кодексу законів про працю. Це відсутність понад 4 місяці поспіль і неможливість отримати інформацію про причини такої відсутності. Для того, щоб звільнити працівника за даною статтею, необхідно обов'язково роботодавцю мати документальні підтвердження того, що він звертався до працівника і ніякої інформації від нього не отримував. Оскільки в умовах воєнного стану комунікація між працівником та роботодавцем є спрощеною,
То відповідно доказами, що можуть підтверджувати те, що працівник що роботодавець намагався з'ясувати, де перебуває його працівник, є, наприклад, повідомлення Viber, там звичайні смс-повідомлення в Telegram, написи на електронну пошту і так далі. Якщо працівник не реагує, то відповідно можемо звільняти. Що може бути ще як підстава звільнення? Наприклад, це прогул. Після деокупації, наприклад, територій, заклади освіти, деякі з них відновили свою роботу, в тому числі у дистанційній формі, і освітній процес був організований таким чином. І, наприклад, якщо працівник не виходить на дистанційні заняття, да, не попереджаючи попередньо про те, що, наприклад, там немає світла, зник інтернет, ще якісь надзвичайні ситуації, то його відсутність на таких заняттях може бути кваліфікована як прогул. Тому що прогул він передбачає не лише те, що особа фізично відсутня в приміщенні закладу освіти, а що вона взагалі не виконує свої трудові функції. Якщо це дистанційне навчання, то їй і не треба бути присутнім у закладі освіти. А наступний варіант звільнення це, я прошу пробачення, про систематичні порушення, бо я пропустила, не проговорила, повернуся до них. Як можна ще потенційно звільнити освітянина на колаборант, але якщо й наявні підстави? Це систематичні порушення відповідно трудової дисципліни, якщо вже до такого працівника застосовувалися дисциплінарні стягнення, та, зокрема догани. Що можна вважати порушенням обов'язків педагогічних працівників? Перше, це використання російської мови в освітньому процесі. Да? Це таке грубе порушення, яке заборонено взагалі для працівників, педагогічних працівників, оскільки це прямо суперечить законодавству в сфері освіти. Це може бути, наприклад, невикористання там освітніх програм України. І інші дії, які, наприклад, вчиняв такий працівник, да, там, недотримання державних стандартів, недотримання прав, які передбачені для педагогічних працівників. Якщо заклад освіти фіксує такі порушення, їх описує, дотримується процедури того, що до відома працівника ця інформація доводиться, від нього як намагаються відібрати пояснення, і він як систематично це вчиняв, то в принципі звільнення можливо на підставі такого пункту. А щодо керівника закладу освіти, то пункт 1 статті 41 Кодексу законів про працю України дозволяє звільняти керівників закладів освіти за грубе одноразове грубе порушення. І в даному випадку одноразовим грубим порушенням, звичайно, може бути ситуація, коли керівник закладу освіти щось там починає агітувати за співпрацю з агресором, або, наприклад, видавати якісь накази про те, що переходимо на стандарти освіти держави-агресора, або тепер використовуємо мову російську в освітньому процесі, це також може бути одноразовим грубим порушенням. І є буде вже такою законною підставою для звільнення. Наступний пункт, на мій погляд, він такий найбільш адекватний для звільнення освітян-колаборантів, це вчинення аморального проступку. Це передбачено пунктом 3 статті 41 Кодексу законів про працю. Освітяни, педагоги, вчителі закладів освіти, вони можуть бути звільнені на підставі цієї статті, оскільки вони а. виконують виховні функції, б. до їх діяльності в закладі освіти та поза закладом освіти ставляться підвищені вимоги у порівнянні з іншими працівниками. І тому прояви їх колабораційної діяльності, які, наприклад, не обов'язково можуть мати місце в закладі освіти, а можуть мати місце і поза робочим часом або в інших закладах, наприклад, публічне підтримання збройної агресії, її виправдання, вони можуть свідчити про те, що працівник вчинив аморальний проступок, і він підлягає вже відповідно звільненню. Судова практика на даний момент по звільненню освітян з колаборантів за пунктом 3 статті 41 Кодексу законів про працю відсутня. І це означає, що фактично звільняючи колаборантів за такою статтею, можемо розраховувати на те, що певним чином ця практика буде сформована. Головне пам'ятати, що в процесі звільнення за вчинення аморального проступку необхідно дотриматися головне двох умов: це перше,
Такий аморальний проступок, він повинен бути підтверджений відповідними доказами. Не можна просто уявити, що щось хтось погано зробив без документального підтвердження. Документальним підтвердженням, наприклад, в тому числі може слугувати і заяви батьків, і, наприклад, інформації, заяви інших працівників, які можуть підтвердити обставини того, що особа щось вчиняла, якісь там відеозаписи, якісь письмові документи і так далі. І цей аморальний проступок, він повинен бути, ну, носити такий характер, який унеможливить подальше продовження трудової функції на посаді у зв'язку з його вчиненням. Зокрема, той педагог України, який допустився проявів колабораційної діяльності, наприклад, там, публічно підтримав збройну агресію, або мав такі висловлювання, які утверджували тимчасову окупацію і так далі, то звичайно, що це аморально, да, тому що воно заборонено нашим законодавством, воно взагалі не узгоджується з, можна сказати, з тими поглядами, з тою мораллю, з тою системою цінності, яка є у нас в Україні, і вона вже унеможливлює те, щоб такий освітянин, який повинен стати прикладом для дітей, який повинен їх навчити патріотизму, повазі до символів українського народу, ну, звичайно, це несумісні речі. І тому можливо, звільнення працівників саме в такий спосіб. І що роблять іноді ще заклади освіти, які були деокуповані, і от самотужки вони таким чином позбавляються освітян-колаборантів. Вони їх здійснюють на підставі пункту 6 статті 41 Кодексу законів про працю, всіх взагалі звільнюють своїх співробітників. Ті, хто колаборанти, їх назад не беруть, а ті, хто нормальні, вони потім вже знову набирають так званий штат закладу середньої освіти. І таким чином вони якось вирішують ці ситуації. Чи узгоджується це з законом, чи ні, складати складно, тому що, ну, насправді, якщо заклад освіти знищено, то наступного дня не можуть знову когось приймати на роботу. Але відсутність адекватного правового регулювання і такої дієвої методичної допомоги для освітян, вона і зумовлює такі ситуації, коли кожен заклад освіти вже своїми власними силами вирішує, що робити з працівниками. Ще є нюанс того, від якого страждають заклади освіти, це, зокрема, комунальні. Те, що у штат працівників закладу комунальної освіти не введена посада юрисконсульта. І, відповідно, директори, завучі, вони змушені щось якось самотужки придумувати і вирішувати. І, насправді, заклади освіти дійсно потребують більшої допомоги, як мінімум методичної, для того, щоб врегулювати ось ці питання трудових відносин і взагалі своєю діяльністю у зв'язку з ризиками колабораційної діяльності і вже фактами колабораційної діяльності, яка мала місце. Так, і я дякую за вашу увагу. Зі свого боку, як ви побачили, я таймінгу дотрималась. Так що з задоволенням, якщо є коментарі, то вас послухаю. Так, давайте, якщо поки що не піднятих рук немає, я тоді повернуся до питань, які були. Ага, в мене чомусь час не відкривається, відкрився. І ми трошки поговоримо по тим питанням, які мали місце. Так, чи відомі випадки прийняття на посаду педагогічного працівника судимістю? Якщо ми говоримо про педагогічних працівників, то законодавство України в сфері освіти вказує на те, що особа не може бути прийнята на посаду педагогічного працівника, ну і відповідно продовжувати працювати, якщо вона має судимість, яка за вчинення саме злочинів, пов'язаним зі статевою недоторканністю дитини і вчинення насильства проти дитини, в тому числі, якщо дитина стала свідком такого. І це єдиний, можна сказати, спосіб того, який педагогічний працівник з якою судимістю не може бути прийнятий. Щодо іншого, то, відповідно, обмежень законодавства в сфері освіти не встановлює.
Але разом з тим, наприклад, приватні заклади освіти, вони можуть встановити додаткові вимоги до педагогічних працівників. Комунальні, державні заклади вже безпосередньо керуються тим, що прописано в законі. Коли говоримо про погашену судимість, то вона тут не має значення, оскільки особа вважається вже такою, що фактично цієї судимості немає. І про погашену тут однозначно воно не впливає. Так, особа, що видала наказ на спалення книжок, це стосовно того, чи буде вважатись колабораційною діяльністю, наприклад, ось такі факти знищень. Така думка, дякую. Так, наступне. За частиною 3 статті 111.1 суб'єктом може бути громадянин України, який здійснює пропаганду з метою або впровадження спалення книг не охоплюється. Є думка, що, наприклад, такі, як допомога в вилученні української символіки, вона не буде охоплюватись частиною 3 статті 111.1. Ну, скоріш за все так, тому що, ну, як процес впровадження, ведення в чогось дію, да, як спаленням українських книжок, то стандарти все-таки не вводяться в дію. Але в той час ці дії, вони в тому числі кваліфікуються і оцінюються загалом при аналізі дії особи, яка потенційно є колаборантом. Да, і ось у нас ще коментують відносно притягнення до відповідальності жінки, яка на момент вироку, це перша справа, яка аналізувалась, працювала керівником гуртку рукоділля Центру позашкільної освіти. Дійсно, вона працювала, чи працює вона до цього часу? Знову тут невідомо. Але вона навчає дітей. Так, і в цьому, звичайно, є такий певний недолік того, як сформульовані ось ці покарання, і що особи, які керувалися проросійськими позиціями, вони продовжують також перебувати на посадах в закладах освіти, і не зрозуміло, що там у них відбувається з у спілкуванні з дітьми. А, і так, да, цікаво по цій справі, яку ми першу аналізували, її призначили виправні роботи за місцем її роботи. Значить, судячи з цього, вона продовжує там працювати у закладі позашкільної освіти. Так, питання було дії директора по відношенню до викладача, яка приїхала до Мелітополя. Знову-таки, з'ясувати причини її відсутності, якщо ніяких відомостей від неї немає, можна звільняти у зв'язку з відсутністю понад 4 місяці. Або якщо, наприклад, процес у закладі освіти відновлено і переведено, наприклад, на дистанційний формат, то в тому числі можна, наприклад, і звільняти за прогул, якщо вона не виходить на роботу. Або систематичне порушення обов'язків, дивлячись, є чого, в яких дій вона допускає. Так, наступне питання. Якщо у нас під час окупації в Херсоні ми призупинили трудові договори з працівниками, які прийшли працювати. Знову-таки, ось тут є проблема в тому, що ось це призупинення, воно передбачає, що немає можливості закладу, для закладу освіти забезпечувати роботу і одночасно для працівника виконувати роботу. І коли є ситуація, коли з одним працівником призупинили, а з іншим не призупинили, то воно дуже таке ризиковане в плані того, що може легко оскаржитися таке призупинення. То тут потрібно думати про не просто призупинення, а якщо перейшли працювати в російську школу, то тут вже скоріше це схоже на моральний приступок, тому що як визначення колабораційної діяльності воно є, є конституційні обов'язки кожної особи, це як захищати суверенітет, а для педагогічних працівників це в тому числі як впроваджувати освітні процеси виховання з повагою до України, то тут, на мій погляд, взагалі доцільно звільняти працівників, які пішли працювати в російську школу, за вчинення морального поступку. Так, чи можна отримати презентацію? Дивіться, по презентації я надішлю організаторам, і вже від організаторів, то, будь ласка, я думаю, не проблема. Якщо вони зможуть організувати розсилку, я від себе приховувати не буду, будь ласка.
Так. Чи вважається заклад освіти знищеним, якщо 80% вчителів і дітей були приєднані до інших закладів? Ну, знову-таки, тут питання, чи знищений заклад освіти, чи не знищений, воно відноситься вже до компетенції інших органів. Да? За наслідками обстеження можна стверджувати про те, що він звільнений. Заклад освіти не може себе просто так оголосити знищеним, тому що руйнація і знищення майна, вона встановлюється відповідною процедурою, да? Актами обстеження, актами, наприклад, служби надзвичайних ситуацій, місцевих органів влади, і так далі. Тому, якщо ці документи є, то так, його можна визнавати знищеним відповідно або зруйнованим. Так, і якщо вчителі, я так розумію, приєднані до інших закладів, це вони як чи переведені були чи ні, то можуть. Ну, я... Так, Оксана Вайнолович, якщо не складно, так трошки може конкретизуйте питання. Бо не зовсім розумію. Можна я так тоді скажу? Да, будь ласка. Ага. Ну дивіться, просто ми будемо відновлювати свою роботу з 1 вересня. Ви були в простої, так, до цього. Да, да. Ну, частина так. Була в простої, частина вчителів працює з іншими навчальними закладами. Вони були так. Переведені, вірно. І коли ми почнемо відновлювати роботу, вчителі заново, я так розумію, повинні буде писати заяви, щоб вернутися до нашого учбового закладу. А є вчителі-колаборанти, які ну, призупинені відносини, вони повинні будуть писати ці ну, заяви, щоб... Ну, дивіться, якщо в комусь призупинені, то тут і... як мета не пустити цих колаборантів до праці, і є дійсно порушення ними, як мінімум, давайте так, не вчинення колабораційної діяльності, бо це не ми визначаємо, а порушення трудових обов'язків, то можна відновити трудовий договір і звільнити, наприклад, за аморальні проступки або відсутність, або... тобто тут вже думати, яка стаття може бути. Ну, і знову таки, ось це призупинення, воно, я ж кажу, воно дуже ризиковане і сумнівне, коли воно здійснюється в контексті якихось конкретних осіб. Якщо, наприклад, заклад освіти працює, то він, наприклад, працює. Якщо хтось на простої, то інші повинні бути на простої, а не так, що частина в простої, частина в призупиненні. Тут треба привести цю одну відповідність усіх. А з колаборантами потенційними, я ж кажу, дивитися на просто порушення ними трудової дисципліни і обов'язків як педагогічних працівників без прив'язки до колаборації, тому що це не компетенція закладу освіти кваліфікувати колабораційну діяльність. В жодному випадку, наприклад, в наказі про звільнення не можна писати вчинення морального проступку в зв'язку з тим, що він вчинив колабораційну діяльність. Ні, бо це ми перебираємо вже функції суду і визнаємо вину особи, що допустимо точно. А можна ще тоді запитаю, а можна доказати, якщо окупаційна влада зафільмувала відеоролик в школі під час навчального процесу, і на цьому відеоролику є ці вчителі, коли, ну, допустимо, ми їм кажемо, це аморальна діяльність, і ось доказ цей, ну, відеоролик, це доказ? Ну, в тому числі, якщо він викладений в якихось джерелах, в тому числі можна буде, да? Використовувати. То тут ще питання, де воно розміщено. Якщо в публічному доступі одна справа, якщо щось там зрозуміло, джерело погоджень, так, можна. Тому що тут, дивіться, так, аморальний приступок для педагогічних працівників, він працює не лише під час безпосередньої роботи, але в тому числі і в неробочий час. Тому що педагогічний працівник, він з особливим статусом і не може допускати проявів як аморальної поведінки навіть на вихідних. То він повинен, як завжди, залишатися прикладом і людиною з моральними цінностями. Тому так, да, може, потенційно може. Дякую. Так. Про відомі, так, якщо... Так, Олександр питає також, чи відомі випадки, реальні випадки. Я так розумію, реальні випадки, коли брали на роботу особу з судимістю, да? Мені невідомі. Знаєте так, мені невідомі особисто. Якщо керівник буде брати на роботу раніше судиму особу.
Ви так, мені невідомі випадки, чи брали на роботу раніше судиму особи. Знову таки, є перелік документів, які пред'являються, при прийнятті на роботу. І довідка про несудимість, вона не входить в перелік документів, які педагогічний працівник повинен пред'явити при працевлаштуванні. Тому якби тут з цим навряд чи керівник закладу освіти зможе цю інформацію з'ясувати. Разом з тим, ось в контексті поліпшення і мінімізації наслідків колабораційної діяльності для закладів освіти, так лунають неодноразово пропозиції того, що можливо доцільно взагалі створювати реєстр осіб, які вчиняли колабораційну діяльність не просто за частиною третьою, наприклад, там і за частиною першої статті 111.1. Для того, що як забезпечувати заклади освіти або органи управління освітою такою інформацією, для того, щоб ці потенційні колаборанти, незалежно від того, яке їм призначене покарання, просто не могли працевлаштовуватись в інші заклади освіти. Але це знову-таки все потребує правового врегулювання і участі держави. Так, тут коментарі, я так розумію, що до спалення книг. Спалення книг на прямий доказ, який підтвердження ставлення особи до окупації, тобто буде підлягати оцінці судом, але не самостійний злочин. Так, погоджуюсь. Чи маємо право звільнити особу, якщо немає підтвердження зв'язку з нею? Знову таки, чому але 5 місяців не цікавилась роботи? Дивіться, чому необхідно вам мати для звільнення підтвердження неможливості вийти на зв'язок з нею? Це саме для того, щоб така особа не пішла потім до суду і не оскаржила звільнення на такій підставі. Да? Вона, наприклад, може казати, що зі мною ніхто не зв'язувався і так далі. Тому хоча б якісь собі службові доповідні записки, що, наприклад, там хтось з відділу кадрів або там керівник телефонував такий-то час, працівниця не вийшла на зв'язок і невідомо, що вона і як, про долю не повідомила, щоб усі хоча б телефонограми містились. Бо все, що належно не задокументовано, воно все одно має ризики того, що в подальшому особа може оскаржити таке звільнення. Якщо особа не цікавиться роботою, ну тут як можуть бути інші фактично підстави застосовані, дивлячись, чи прості, чи ну, на підприємстві, чи як. Якщо процес освітній відновлений, вона десь її немає, то тут можна і прогул навіть бути порушення, систематичне порушення обов'язків. Тобто тут насправді більше як вихідних даних. Потрібно, щоб більш проаналізувати, запропонувати варіанти. Знаємо точно, що працювали на Росії. Знову-таки, ось це головна проблема, з якою стикаються освітяни, що ми можемо багато чого знати, ми можемо бути впевнені, ми можемо бачити це на власні очі, але ми не можемо звільняти і застосовувати якісь заходи і судити, і вважати винною особу за колаборацію, бо ми не можемо перебирати на себе судові функції. Разом з тим, все одно необхідно мати якісь дієві інструменти, які дозволяють обходитись такими працівниками, бо тут ми, як можна сказати, обходимось не з питаннями їх колаборації, а ми обходимось з питаннями того, що вони не відповідають тому статусу педагогічного працівника, який повинен бути, і вони не виконують тих обов'язків педагогічних працівників, які повинні виконувати. Тобто тут ми вже їх звільняємо, відсторонюємо і так далі з інших мотивів, тоді так скажу. Скажіть, як краще вчинити з технічними, які також добровільно пішли на співпрацю з окупаційною владою? Знову таки питання в тому, що наявність або відсутність вини лише встановлює суд. І по технічним працівникам важливо розуміти, що вони не маючи статусу педагогічного працівника, вони не будуть відповідати за, наприклад, вчинення якихось аморальних дій або за невикористання, наприклад, української мови в освітньому процесі і так далі. З технічними працівниками потрібно дивитися по їх посадовим інструкціям, по вашим правилам внутрішнього трудового розпорядку. І шукати вже саме порушення по цим моментам. Якщо порушення наявні, то тут або систематичне порушення трудової дисципліни, може десь щось прогуляли,
може таким чином, то тут підстави звільнення, які можуть бути з педагогічними працівниками застосовані, з технічними вже, на жаль, ні. Так, і поки що в нас в чаті немає нічого. Так, якщо, можливо, в когось є бажання висловитись, також свої пропозиції або переживання зазначити, то буду вдячна, будь ласка. А можна таке питання виникло? Так. Ну, от, скажімо так, на теперішній момент є значна частина окупованих територій, от в тому числі і той же Маріуполь, коли значна частина освітян повернулася і працюють. І зрозуміла той факт, що після деокупації неможливо буде відносно великої кількості людей винести всім вироки і так далі. Тобто це може тривати і якийсь час, поки буде досудове слідство, поки буде направлено до суду, і поки буде, якщо буде до обвинувальний вирок, за весь цей час ці особи, ну, хтось залишиться, хтось, скажімо так, хтось виявить бажання працювати, але установа, яке вона буде приймати рішення для того, щоб зазначені особи не продовжували викладання і переворот мозку у підлітків зі своїми напрямками? Як це буде відбуватися, яким чином? Як на вашу думку? На мій погляд, це може відбуватися більш ефективно в випадку, якщо тут втрутиться безпосередньо держава. Тому що та законодавча база трудова, яка наявна на даний момент, вона не дає інструментарію для того, щоб припинити доступ колаборантів до безпосередньо викладання, поки не буде обвинувального вироку. Ті ж органи розслідування, сторона обвинувачення, вони, наприклад, не звертаються за відстороненням під посади. Ну, якби такої практики немає, може це вплине. От саме на це я хочу звернути увагу, що буде така, скажімо, ну, не колізія, але прибіл в тому, що поки не буде обвинувального і поки він набере законної чинності з апеляцією, особа так далі, буде працювати. Але дивіться, тут же є момент, що колаборація, це вже встановлюється вироком суду. Разом з тим є конкретно визначений перелік прав обов'язків педагогічних працівників, яка особа, незважаючи на наявність, відсутність вироку, може свої, наприклад, педагогічні обов'язки порушити. І це вже може стати підставою для її звільнення. Наприклад, особа приходить до учнів, викладає, навчає російської мови і щось там такі ознаки пропаганди їм доносить. Да, і тут вже звільняти, звичайно, не в зв'язку з пропагандою, а просто за морального проступку, коли особа виховний процес і освітній процес організовує не у відповідності до державних стандартів і проявляє, наприклад, там неповагу до української мови, символів українського народу. Тобто тут інше вже буде. То я думаю, що тут можливо просто два варіанти, що ці окупанти, потенційні колаборанти, вони можуть зараз максимально гарно себе поводити, щоб точно до них нічого не можна було пред'явити. І як з формальної точки зору не буде підстав їх звільняти, це факт. Ну це однозначно не буде. Бо все інше, що не по закону, воно вже має негативні наслідки для роботодавця. А може бути, що особа як настільки має проросійську позицію ідеологію, що скоріш за все вона не втримається надовго і щось десь так голосно вчинить якийсь скандал, що це однозначно дозволить її звільнити за конкретною статтею Кодексу законів про працю, зокрема моральний проступок. То я вбачаю так. Але в будь-якому випадку, на мій погляд, було б дуже чудово, якби на державному рівні можна було б, наприклад, віднести там до законодавства в сфері освіти або до торгового таку підставу для відсторонення педагогічних працівників, як, наприклад, там усунення від посади на час розслідування по вчинення або морального проступку, або на час розгляду кримінального провадження про колабораційну діяльність. Тобто тут питання до законодавця. Якщо, на мій погляд, якщо ці питання будуть підіматися, обговорюватись, то виходити на даний момент, поки виходити лише з того, що є, дивитися на інші порушення педагогічних обов'язків. Все-таки законодавство про освіту, воно виписує, що повинні дотримуватись педагогічні працівники, і там, ну, може, так сказати, можна знайти ті порушення, які допускають педагогічні працівники, щоб їх відсторонити, ні, бо на час службового розслідування до підстави відсторонення немає, але звільнити то вже да.
Але знову таки, можеш бути, або не підуть далі в інші заклади освіти, наприклад. Таким чином, виходить, що керівники установ повинні будуть для себе самостійно знаходити якісь підстави для того, щоб, скажімо так, ізбавитися від цієї особи, так, і вона не присутня була ані в колективі, ані викладала і не позорила той заклад, і не викладала в той установі. Ну, на даний момент це реальні заклади освіти. На жаль, з якою стикнулися заклади з деокупованих територій, і більш того, стикнулися керівники закладів з інших регіонів, куди поїхали ось ці викладачі з окупації, які були потенційними колаборантами, бо вони ж також переїжджають. Да? Наприклад, яка обвинувачена в першому прикладі, вона аж в Волинську область доїхала і залишилась там і працювати. Тобто тут виключно це повинен бути вже державна допомога, усвідомлення цього, як діяти. Тому що той арсенал, який є на даний час, він змушує заклади освіти проявляти якусь в кавичках творчість. Але це не вихід, коли заклад освіти шукає, як звільнити колаборанта, тим самим, як спотворюючи дійсно причину його звільнення. І тим самим перебираючи функцію суду на себе. Ну і ще таке питання залишається, що перше, як ви зазначили, вимога зазначається, що то є повинен бути громадянин України. Ну це і так зрозуміло із практики, що для того, щоб ті колаборанти, які перейшли на ту сторону і працюють в установах, так розуміється, що вони отримують інші паспорти, так, Росії і так далі. Але для України вони лишаються громадянами країни. Те, що вони отримують, це як не створює таких юридичних наслідків, вважайте, для кваліфікації їх суб'єктами цього злочину, притягнення до відповідальності. Якщо особи думають, що вони зараз як умовно відмовляться від українського паспорту, стануть громадянами Росії, на них ця стаття не розповсюджується, то вони помиляються, оскільки для України вони лишаються своїми громадянами, ще й колаборантами потенційними. Тому зміна така умовна громадянства ні, впливу тут не матиме. Дякую за ваше пояснення, за цю тему актуальну. Я вважаю, що це актуально для себе, тому що вчителі – це перші люди, які вкладають в усвідомлення підлітка, якого тільки формується його сприйняття навколо те, що відбувається, і вони повинні нести дійсно ту відповідальність про те, що робиться, і про те, що вони перегортають свідомість у дітей. Дуже сподіваюся на те, що таких особ на декупованих територіях залишиться як набагато менше. Хай те, що вони обрали, хай вони їдуть врешті. Насправді, ось за повідомленням тих освітян, які вже після деокупації не пішли на співпрацю, доповідали про те, що там відбувалося з перших вуст, то кількість колаборантів не була насправді такою високою. І там, наприклад, по Херсонській області, то там тільки 4% освітян пішли дійсно на цю співпрацю. І навіть як застосування загрози примусу, вона навіть не змушувала всіх співпрацювати з окупантами. Тому будемо вірити, що все-таки в переважній більшості освітяни усвідомлюють свою місію і не лише будуть керуватись цими наслідками, а дійсно так вважати. Дякую вам за ваші коментарі. І так, я вдячна всім за вашу увагу, за те, що ви були чудовими слухачами, і активними, і вічливими, дотрималися всіх правил. Тому ми всі сьогодні молодці. Дякую всім за увагу. Так, дякую вам, пані Наталія, за цей прекрасний вебінар. Мені було дуже цікаво послухати вас. Також для учасників я сьогодні вже на початку згадувала про те, що в нас всі записи вебінарів залишаються на сторінці УГСУ у Фейсбуці, як цього вебінару, так і попередніх вебінарів з цієї серії. Також зараз в чаті надсилаю посилання на телеграм-канал Української Гельсінської спілки «Справ людини», де ми публікуємо анонси наших заходів та також посилання на трансляції відповідних вебінарів. Тож, дякую сьогодні всім за увагу, дякую за включені запитання і гарного всім дня. Дякую всім.